Всім привіт! Ви на каналі подрівнювачів гілок «Дровосек». Нас просили зняти відеоогляд транспортеру, тому сьогодні показуємо відео. Це подрівнювач гілок D120T Pro. Тракторний подрівнювач гілок зі здатністю рубати до 120 мм по м'якій породі, обладнаний транспортером довжиною 2 метри. Додивіться відео до кінця, ми покажемо деталювання подрібнювача гілок, саме ріжучого блоку, з чого він складається в розібраному стані. Тепер по самому подрібнювачу гілок. Це модель, як я вже казав, DS120T Pro. Складається з ріжучого блока DS120 зі здатністю прирубувати 120 мм по м'якій породі. Тверда порода – це 100, тверда суха порода – 85. Він встановлений на трьохточкову раму, яка приєднується до будь-яких типів тракторів і міні-тракторів. Кожухом для подавання гілок прийомним, так називаємим кожухом. І транспортером довжиною 2 метри. Можлива його комплектація в варіанті D120T Max довжиною стрічки 3,5 метра. Тепер по транспортеру. Привід відбувається за допомогою ременної передачі двох шківів, приводного і ведомого. Провідний шків одівається на другий робочий вал подрібнювача гілок. І за рахунок двох ременів профіль B відбувається бертальний рух. Все це закрито кожухом. Ремені ми не побачимо, але вони там є. Повірте мені. Так, тепер на іншу сторону підемо. Транспортер встановлений на корпусні підшипники 206, фланцевий і ламповий. Так само на приводному валу у нас 206 підшипник встановлений на натяжному барабані. Привід в даному випадку виконується від трактора, ось сам безпосередньо трьохточкова рама. В даному випадку це 6 шліців, може бути виконано на 6 шліців або під шків. На побажанню замовника встановлюємо ми відповідний вал. Ну, тепер покажемо, як воно опускається, піднімається. За допомогою редукторної лебідки можна опускати, піднімати транспортер і виставляти його на кут завантаження, який вам необхідний. Зараз це продемонструємо. В конструкції транспортера передбачені високі борти, які не дають гілкам розлітатися в різні сторони, тримають їх безпосередньо на ленті. Як я вже казав, лопатки висотою 70 мм не дають навіть великим гілкам скочуватись назад. Ось, наприклад, як таким. Вони будуть надійно там триматися. Навіть якщо деякі почнуть скочуватися, все одно вони з нього, так мовити, не втічуть. За допомогою вихідного бункера чітко подається матеріал одразу на стрічку, не розлітається. Як і обіцяв, тепер покажемо, що складається безпосередньо ріжучий блок. Ріжучий блок D120 складається з бокової плити товщиною 25 мм, в якій виконані посадочні місця під підшипники, під приводний вал, під робочі вали. Виконані упори безпосередньо в плиті, без всяких використання варних стаканів, кришок, там, варювання підшипників і інше, як використовують. Валів робочих. На другому робочому валу є додатковий вихід вала під транспортер. Ми його вже показували вам. І приводні вали. Їх буває три типи. Це на 6 шліців, 8 шліців та під шків. Шків діаметром 35, шпонка 10. Шестерні. Приводна. Товщина 35 мм, модуль зуба 4. І робоча. Так само 35, модуль відповідно теж 4, виконані шліци. Шестерня на вал садиться по пресовій посадці. Досить надійно тримається. Ножі.
товщиною 12 сталь, 65 Г. Шліфовані всі посадочні поверхності, опорні. З торця ножа виконані три отвори М6 для можливості регулювання в майбутньому після заточування. Термооброблені. Фіксується все болтами М12, клас міцності 12,9. Корпус зібраний на шпильках.